Тема нашого інтерв'ю – зміни в старшій школі України. Сьогодні говоримо з освітнім експертом шведсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» Олегом Фесолею. Чи потребує старша школа в Україні змін? Старша школа потребує змін, як і змін потребує вся освітня система України. Ці зміни розпочалися в Україні взагалі з часу прийняття декларації про державний суверенітет. Відбувалися певні реформи, але реформи не торкалися старшої школи. Та реформа, яка б мала б зачепити старшу школу, була успішно похована тодішнім міністром регіоналом Табачником. І, на превеликий жаль, сьогодні старша школа перебуває у надзвичайно такій критичній ситуації. Тому вона потребує змін, і ці зміни, власне, розпочалися із прийняттям закону України про освіту у 2017 році. Ну і більш детально вони вже виписані у законі про повну загальну середню освіту, який був прийнятий дещо пізніше. Які саме зміни потрібні? На сьогодні треба зробити так, щоб навчання у старшій школі було якісним, воно було абсолютно іншим, як навчання у базовій школі. Ну і наступні зміни – це зміни, які мають стосуватися саме освітнього контенту, тобто що мають вивчати діти, як диверсифікувати оті освітні програми, як зробити їх різними для того, щоб діти, навчаючись у старшій школі, могли зреалізувати свої таланти, свої здібності, обдарування і майбутні професійні вибори. Чи ці зміни на часі і чому? Ці зміни не тільки дозріли, вони вже перезріли. Їх треба було проводити значно раніше. На сьогодні ми відчуваємо страшенні проблеми у старшій школі. Ну, перша проблема – діти не вмотивовані до навчання. Друге – діти страшенно перезавантажені, велика кількість навчальних предметів у старшій школі. Проблема третя – слабка матеріально-технічна база закладів освіти, яка не дозволяє зробити навчання у старшій школі якісним. Проблема четверта – практично усі діти у старшій школі навчаються за однотипними програмами, за однаковими навчальними планами, незалежно від того, який майбутній вони мають здійснити професійний вибір. Тобто здійснити реформи можна лише тоді, коли розв'язати саме оці проблеми, про які я сказав. А які труднощі будуть виникати, коли ми будемо розв'язувати ці проблеми? І чи зможемо ми зараз, освітяни, батьки, діти, з ними впоратися? Звичайно, зможемо, якщо захочемо. Перша трудність полягає у тому, що, на превеликий жаль, в Україні надзвичайно сильний політичний популізм. Ми не хочемо говорити про реальні речі, щиро і відверто, ми дуже часто використовуємо батьків, здобувачів освіти як заручниками своїх політичних амбіцій, розповідаючи усілякі байки і поширюючи всілякі чутки. Як то до того, там немає школи, немає села. Якщо ви закриєте третій ступінь у цій школі, то ваші діти будуть позбавлені можливості отримати повну загальну середню освіту. Це все робиться для того, щоб поховати ту створену систему освіти. Але ніхто не говорить про те, що все це має робитися задля того, щоб підвищити якість знань здобувачів освіти у старшій школі. Зробити так, щоб отримані знання у старшій школі логічно перейшли, скажімо, у здобуття їхньої професії у вищих навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах. Наступне, змінивши взагалі повну загальну середню освіту, ми маємо дати шанс дітям, ну, власне, обирати свої освітні траєкторії. Діти, на превеликий жаль, дуже мало знають про те, що отримуючи повну загальну середню освіту поряд із професією в професійно-технічних закладах освіти – це круто. Це досить швидкий спосіб отримати уже в майбутньому свої власні гроші, стати на ноги і злізти, скажімо, із шиї батьків. На превеликий жаль, такі фейки про те, що в ПТУ там навчаються ті, хто там не може навчатися у вишах, там, ті, хто мають погані знання – це абсолютно неправильно. Навчання в ПТУ, навчання в коледжі – це одна із освітніх траєкторій здобувачів освіти. І я наголошую, це одна із успішних освітніх траєкторій здобувачів освіти. Тому ми на сьогодні бачимо картину, що велика кількість людей, маючи вищу освіту, не працюють за спеціальністю. Тобто вони здобувають освіту заради освіти. Так не повинно бути. Освіта має здобуватися заради життя, заради майбутнього успішного свого життя. А як от впоратися з цими усталеними думками батьків, які от думають так, як ми попередньо говорили, дітей? Власне, це треба показувати кращі приклади реформування, в тому числі старшої школи, які відбуваються в Україні, в окремо взятих регіонах, не боятися говорити правду, а точніше
почати говорити правду про ті реальні речі, говорити її на всіх рівнях, заводити цю правду до усіх стейкхолдерів, які пов'язані із системою освіти. Це до засновників закладів освіти, до депутатів, до батьків, до громадськості, до освітньої спільноти, в тому числі до здобувачів освіти, почути, власне, дітей. На превеликий жаль, ми не чуємо наших дітей. Педагоги не хочуть чути своїх дітей. Я не кажу про всіх, але дуже часто це відчувається. І нав'язується їм свідомо якась певна хибна думка. Не боятися змін. Зміни мають відбуватися. На сьогодні світ наскільки динамічний, що ці зміни відбувається щоденно. Чи є вже якесь напрацювання, на прикладі якого ми можемо показувати, що дійсно ці зміни працюють, можливо, в Україні, можливо, за кордоном? Є такі напрацювання, і, власне, шведсько-український проект, працюючи над реформою старшої профільної школи, має укладені угоди із регіонами України, із певними пілотними громадами, де ми напрацьовуємо спільно такі моделі старшої профільної школи для того, щоб вони могли потім масштабуватися в себе, власне, в регіонах. Такі моделі є на Хмельниччині. Це є Славутська міська територіальна громада, яка в свій час, ще починаючи із 17-го року, зайнялася реформою старшої профільної школи. І з 8 закладів на сьогодні вони мають єдиний ліцей із 3-м ступенем, мають великий контингент дітей, мають різнопрофільність навчання. І це дає свої певні результати. Красилівська міська територіальна громада Хмельницької області, яка одномоментно, скажімо, з 13 закладів, які мали старший ступінь у своїй структурі, утворила один заклад. І це відбулося без абсолютно жодних, скажімо, невдоволень місцевих жителів, педагогів, громадськості, через те, що ми спільно провели таку дуже гарну комунікаційну роботу. Пояснили, чому це, для чого це, хто від цього виграє, які від цього будуть результати. Я можу продовжити перелік, де ми працюємо. Про це можна почитати на нашому сайті, про це можна познайомитися, власне, і на сайті Міністерства освіти і науки України. Тобто позитивні практики є, але чим більше таких позитивних практик буде, і чим масштабніше ми це будемо робити в регіонах, тим найменш боляче цей процес відбудеться і з найбільшим успіхом. Яка оптимальна мережа ліцеїв у громаді? Якщо, до прикладу, взяти Тернопільщину, одну громаду, візьмемо Чортківську, там зараз 11 шкіл і населення приблизно 34 тисячі людей. Скільки там має бути ліцеїв і від чого залежить кількість ліцеїв? Немає такого єдиного загального рецепту, скільки має бути ліцеїв у громаді. Закон на сьогодні дозволяє створити ліцей у закладі освіти, якщо там є два класи на паралелі, щоб там можна було утворити там три профілі навчання. Хоча є багато питань до цієї норми закону, чого три профілі, а не чотири профілі, як в двох класах створити три профілі, а скільки учнів має бути у цьому класі, бо, в принципі, 5 учнів – це вже клас, а якщо є 15 учнів і вони забажають навчатися у трьох профілях, то ми можемо утворити два класи? Теоретично можемо. Тому немає єдиного рецепту. Це треба дивитися від того, як географічно розташована громада, скільки є навчальних закладів, який є кадровий потенціал, яка є матеріальна база цих закладів освіти. Але варто сказати, що дрібні громади, сільські громади, яких, до речі, дуже багато у Тернопільській області було утворено у першій хвилі, може статися так, що вони не будуть мати свого ліцею потужного. Теоретично вони можуть мати, але це реально буде профанація старшої освіти. Це просто збереження тієї системи, яка була до цього. Навчаємо всіх про все, в кінцевому результаті не знаємо нічого, не можемо використати. В кінцевому результаті ми картаємо державу, що не виділяє кошти в достатній кількості на заробітну плату, не виділяє кошти на матеріально-технічне забезпечення. Ми витягуємо кошти із сімейного бюджету батьків на репетиторів, бо діти навчаються у класах, в тих профілях, які їм не потрібні, а їм потрібні зовсім інші, а громада їм не може забезпечити. Тому я не можу сказати, скільки це має бути ліцеїв у громаді конкретно, але наведу вам такий приклад. Ми із освітянами України у грудні місяці відвідали Данію, де саме ознайомилися з їхньою системою старшої школи. Це не означає, що цю систему треба перенести в Україну. Звичайно, це неможливо. Але бачити, як працюють люди, завжди потрібно. Так от Данія, яка має близько 5 мільйонів населення, на цих 5 мільйонів має всього-навсього 121 ліцей. Тому, якщо таку зробити екстраполяцію,
на певні регіони, то можна відповідно і спрогнозувати, скільки ліцеїв буде відповідно до чисельності населення. В свій час, працюючи директором департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації, в Хмельницькій області, яка десь має трошки більше 1 мільйона населення, ми прогнозували, що оптимальною була б мережа десь орієнтовно 30-35 ліцею. Я думаю, що десь така й мережа була б оптимальною і для Тернопільської області, яка територіально і по чисельності населення є так співзвучною із Хмельниччиною. В ліцеї має навчатися, ну, як мінімум, це 300 учнів у старшій школі. Тоді він буде ефективний. Але ефективний заклад освіти з точки зору управління, з точки зору штатів, є тоді, коли в ньому навчається близько 600 учнів. І от тоді, ну, отак ви можете прогнозувати, скільки таких ліцеїв може бути, ну, власне, у Чортківській громаді чи в якійсь іншій. А як взагалі на Тернопільщині сприймають цей проєкт? Я думаю, що останні події по місту Тернополю показали, як сприймають в Тернополі реформи старшої школи про об'єднання закладів. Звичайно, така, ну, прикра практика, ну, але вона є, без цього не дітися. Напевно, вона є через те, що, ну, слабка комунікація із громадськістю, із батьками не доноситься в повній мірі засновниками закладів освіти, ну, оті наміри, які вони мають вкласти в ту реформу. Тому, власне, сьогоднішній захід, який ми хочемо провести спільно з Департаментом освіти і науки Тернопільської адміністрації, ми маємо довести до начальників місцевих органів управління освіти, в чому суть реформи старшої школи, які є ризики, які є переваги, яких проблем необхідно уникнути і що необхідно зробити якомога швидше. І чим швидше буде сформована така когорта тих людей, які прагнуть зміни, які розуміють зміни, тим успішніше буде відбуватися реформа. За якими критеріями формують ліцеї? Це освітяни, які там є, матеріальна база, можливо, здобутки учнів, тому що ми їздимо на сюжети, де батьки і вчителі проти того, щоб об'єднувалися. І навіть той приклад, який був нещодавно в Тернополі, вони, вчителі, звертають увагу саме на здобутки учнів. Наскільки це важливо? Давайте я скажу відверто. Я не тернополянин і можу собі дозволити це говорити. Здобутками освіти дуже часто хизуються заклади освіти нового типу. Але вони не говорять про те, що вони відбирають дітей за певними критеріями і дітей, які мають найбільші нахили до вивчення тих чи інших предметів. У звичайних загальноосвітніх школах залишаються діти, які мають менші нахили до тих предметів, але вони є не менш талановитими. Кожна дитина від народження є талановитою. Абсолютно кожна. Кожна дитина є зіркою від народження. І завдання сучасної школи – відкрити талант кожної дитини, розвинути цей талант цієї дитини. Не шляхом відбору тих дітей, дітей, у яких ці таланти, ну, скажімо, виражені яскраво, і, ну, з них вони просто пруть, я скажу таким жаргоном, а відкрити талант кожної дитини, у якої він прихований. Цей талант може бути не обов'язково у високих балах там із математики, іноземної мови, історії, української мови чи чогось іншого. Цей талант може бути у здібних руках, які можуть здійснювати там різьблення по дереву, у ліпленні там з глини, у здійсненні інших процесів. І всі такі діти, вони мають творити майбутню успішну Україну. Тому, коли ми говоримо про здобутки, які мають заклади нового типу, ну, це одне. Але вони їх, скажімо, мають в тому числі за рахунок того, що вони відібрали цих дітей із тих закладів, у яких вони мали б навчатися за територіальним принципом. Тому у цьому і полягає суть конфлікту. Формуючи мережу закладів освіти, треба враховувати різні чинники. Власне, я сказав, це географічне розташування закладів освіти. Як же діти мають туди потрапити? Чи вони мають там проживати, чи будуть створені там для них відповідні умови? Наскільки заклад освіти має кадровий потенціал, щоб забезпечити високу результативність здобувачів освіти? Наскільки заклади освіти і засновники спроможні забезпечити їх сучасною матеріально-технічною базою? Бо у старшій школі без сучасної матеріально-технічної бази створити успішний освітній процес є неможливим. Це вивчення запитів здобувачів освіти. Які вони хочуть профілі мати? Де вони себе бачать? Як це можна зреалізувати? І тоді засновник, от концентруючи усі ці процеси, він має вже сформувати оту мережу заходів старшої школи. І вона має бути ефективною, перш за все, з точки зору якості освітніх послуг, а вже інше – з точки зору використання фінансових ресурсів.
Яку проблему основно в Україні вирішує формування старшої школи? Проблему якості освіти, яка на сьогодні є надзвичайно низькою в Україні. Нагадаю, з нами був Олег Фасоля.